Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами Синоптикет. І сьогодні я беру на себе відповідальність за ваші вихідні. Суботу 10 жовтня і неділю 11. Сонечко до нас поблажливе. Ультрафіолетовий індекс 3-4. Магнітних збурень вихідними не буде. Пані субота має прізвище «Сонячна», неділя – «Грозова». У Дніпрі 10 жовтня температура повітря плюс 14-20 градусів, нормальний тиск атмосфери і задумливий східний вітер. Мінлива хмарність з перевагою сонця. Небо неділі прикрашають живописні хмари, дощ накрапає цілий день, ніби ніяк не може вирішити, що йому робити – поливати, вмивати чи краще поспати. Такий млявий напівсонний дощик. На півдні, у Марганці та Нікополі, картина схожа. Субота хмарно-сонячно. Температура повітря 14-19 градусів із плюсом. Лінивий східний вітер і тиск атмосфери у межах норми. А неділя – туманна плакса. Хмари затягнуть небо самого ранку. В першій половині дня буде туман. Після 12-ї сонце почне відвойовувати територію. Але сильний дощ підмочить його наміри. Отже, день буде цікавий, але непередбачуваний. Імпровізація. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. Субота втримує високий атмосферний тиск. Падати він почне надвечір. День сонячний, ясний, безвітряний. Температура повітря від 14 до 19 градусів вище нуля. Неділя не в гуморі, як і скрізь по області. Обложні дощі та злива від ранку до ночі проти понеділка. Температура повітря 15-19 градусів. У жовтих водах і Кривоморозі – мінливо, хмарна субота і дощова неділя. 10 жовтня – температура повітря 18-20 градусів тепла, 11-го – 15-19 із плюсом. Атмосферний тиск обидва дні у межах норми. Накрапати в неділю почне вже з 3-ї години ночі, а з 9-ї ранку литиме добряче. Здається, в понеділок і вівторок хтось візьме відгули. Друзі-грибники дуже просили в мене дощу. Але будьте обережні. Тихе полювання – то для знавців. Випадки отруєння дикорослими грибами уже почали фіксувати. Якщо вам дуже хочеться грибів, але ви в них не розбираєтесь, попросіть художника вам їх достовірно намалювати. 11 жовтня – якраз професійне свято живописців. З-під пензлика майстра злітають жарптиці, сміхаються зорями, світять зіниці. І майстер-володар всіх фарб веселкових про світ цей чарівний розкаже без слова. В палітру додасть він і мрії, і любові, а ще розфарбує всі сни кольорові. На вічну красу він заверне в полотна, картина душі, відображена кожна. З них кожна живе особливим життям. Художник іде з новим відкриттям і кроком вперед у безсмертя навічно. Засвітиться зірка нова блискавично. З вами був Синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!